У продаж стає Renault Duster 2012 року, 1,6 газ, бензин, газ вписаний до техпаспорту, передній привід в нас. Автівка в гарному стані, без ДТП, білий колір, нова зимова гума, ціна буде гарна, все працює, кондиціонер працює, ходова перебрана. Кому буде цікаво, запрошую на огляд, на тест-драйв до нас до салону, столичне шосе 104, автосалон «Ванавто». Поїдемо на любе для вас зручне СТО. По автівці нічого робити не потрібно. Все працює, є два передніх вікна підіймачі, газове обладнання, кондиціонер є, магнітола, бюджетний варіант на кожен день. Всім гарних покупок та мирного неба.